Цілий цвинтар спаленої ворожої техніки та цивільних машин, які розстрілювали росіяни. Купи зібраних російських боєприпасів та мін. Це все реальність містечка під Києвом, яке окупанти перетворили на пекло. Нині в Бучу повертається нормальне життя. Утім, роботи у рятувальників, правоохоронців та військових там дуже багато. Репортаж Євгенії Китаєвої. Розтрощена та спалена російська бронетехніка. Деяка знищена вщент. Поруч розстріляні автомобілі цивільних. Їх символічно розділили. Місцеві охрестили це місце кладовищем техніки. Те, що раніше було розкидане вулицями Бучі та її околицями, тепер збирають і привозять сюди. На могильнику стоїть тільки 10%. Остальне вивезла Нацгвардія і Збройні сили України. Те, що можна відновити, те, що можна привести до ладу. І ще такої техніки в мене по селах, в зоні моєї відповідальності, до 2000 одиниць спаленої. І це не єдине, що залишили після себе кремлівські окупанти. Звалища російських боєприпасів, які знаходять сапери і приносять сюди докупи. Тут щось не спрацьоване, щось згорівше, щось просто кинуте росіянами по дорозі. І ось такими от боєприпасами всіяні поля і дороги на Київщині. Тут все російське, тут нашого нічого абсолютно немає. І 150, і 120, і міни, і васильки, що тут тільки немає, тут є все. 240-й, який теж не розірвався. Бачите, що нарізики якраз хорошо спрацювали, але він десь чи зрикошетив, чи щось. Не спрацював він. Старе воно вже все. Тепер рештки цього смертоносного заліза збирають і утилізовують сапери. Дуже багато боєприпасів. Там, де вони стояли, де влучила наша артилерія, там, коли йде розбирання, то вивозимо декілька машин, вивозимо і знищуємо. Показують бійці і місце на околиці Бучі, з якого росіяни обстрілювали сусідній Ірпінь. Це пойма Бучанська між Ірпінем і Бучею. Ми зараз знаходимося в Бучі, а то у нас іде вже почався Ірпінь. От вони тупо по ньому лупили. Там по цих вулицях їздиш, все в дирках. Та вон же ж, бачите, дирки в домах, вон висотка, в ньому дирки. Росіяни, відступаючи, мінували все, навіть житлові будинки. Тепер це одне із найскладніших завдань для саперів. Саме найскладніше йде зараз, багато вони залишили після себе сюрпризів, такі як розтяжки, і міни, тобто є заміновані. На сьогоднішній день монки ми міряємо, які знімаємо міни, мон. Ми їх вимірюємо ящиками. Не кількість. Нині військові разом із правоохоронцями розшукують і затримують диверсантів та колаборантів. Тих, хто співпрацював із російськими окупантами. За гроші продали інформацію, хто де знаходиться, де військові живуть, де поліція живе. Виявляємо сепаратистів, виявляємо колаборантів спільно з поліцією, з СБУ. Якщо затримуємо москаля, і таке трапляється, також передаємо в СБУ. Попри жахливі наслідки, які залишили по собі російські варвари, бучанці продовжують повертатися до рідного міста. Комунальники вже відновили водопостачання та електрику. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Київська область, 5-й канал.